Запоріжжя під вогнем противника. За минулу добу там зафіксовано 368 ударів. Ворог Хатич важкими калібрами. Був і авіаційний удар. Більше про оперативну ситуацію в області, на її окупованій території. Поговоримо з головою Запорізької ОВА, обласної військової адміністрації, Іваном Федоровим. Доєднуємо його до ефіру. Пане Іване, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю я вас. Отже, яка ситуація в області на тепер? Розкажіть коротко, будь ласка. На жаль, ми бачимо, що ворог почав більш інтенсивно обстрілювати Запорізьку область. Якщо на минулому тижні ми фіксували приблизно 250 ударів по території Запорізької області, то за вчорашню добу 368 ударів по 8 населеним пунктам. З них 213 – це були артобстріли і 139 – це БПЛА, якими ворог найчастіше вражав по, можна сказати, прифронтовим населеним пунктам – це Гуляйполя, Лівадне, Роботіна, Малу Такмачку. Також ми отримали за вчорашню добу 11 повідомлень про руйнування житла і цивільної інфраструктури. А якщо брати взагалі за квітень місяць і підводити підсумки, то за місяць 10,5 тисяч обстрілів було зафіксовано по території Запорізької області. Я хочу, щоб всі чітко проаналізували та уявили собі ту кількість ворожих обстрілів, які відчувають на собі мешканці Запорізької області і особливо прифронтових територій, прифронтових міст. Скажіть, будь ласка, за такої щільності і кількості ударів, які найнебезпечніші райони, ну, напевно, ті, які близькі до лінії фронту, чи є райони більш-менш безпечні в області? Ну і що робиться для гарантування безпеки жителів, хоча б для забезпечення якоїсь? Мені здається, що безпечних районів на території Запорізької області не існує взагалі, тому що, на жаль, ми знаходимося надблизько до лінії фронту, і ворог обстрілює нас як артилерію, так і своїми комплексами, переробленими С-300, С-400, так і FPV-дронами. І отже, все це досягає будь-якої, точніше, окремі елементи цих орудій досягають майже всієї території Запорізької області, не дивлячись лівобережжя або правобережжя. Не можна сказати, що найбільше страждають, точніше, точно можна сказати, що найбільше страждають прифронтові населені пункти, але також страждають і населені пункти правобережжя, наприклад, Білинківська громада, яка знаходиться прямо на узбережжі річки Дніпро, яку ворог з лівого захопленого берега досить легко достає майже всіма своїм озброєнням. Але, звичайно ж, найбільше страждають це Оріхів, Гуляйполя, Новоандріївка, Прокопівка, Мала Такмачка. Це саме ті населені пункти, які ворог атакує щодня, які знаходяться на лінії фронту. Не наближені до лінії фронту, а прямо на лінії фронту, декілька кілометрів до лінії фронту. Що стосується безпосередньо Запоріжжя, то по статистиці ворог найбільше атакує саме Шевченківський мікрорайон нашого обласного центру. Ви напередодні розказали, що на тимчасово окупованих територіях всіх чоловіків Росія поставила на військовий облік. Чи є можливості взагалі в Україні впливати на населення тимчасово окупованих територій? Ну, а в українців, які там проживають, ну, тікати, скажімо так. Які, можливо, рекомендації можна видати нашим людям, аби вони, ну, просто не потрапляли в армію ворога? Ну, я думаю, що тут рекомендація одна, і тут буде вкрай складно вигадати щось інше. Рекомендація одна – це виїжджати з тимчасової окупації. Чому? Тому що жодна людина, жоден уряд, жоден здравий, демократичний керівництво не може надати будь-яких безпекових гарантій в тимчасовій окупації, тому що все те, що ворог робить в тимчасовій окупації, то є абсолютно протизаконно, проти будь-яких міжнародних правил, і це ворог наразі робить. Тому, лише виїхавши з тимчасово окупованої території, ми можемо гарантувати і собі безпеку, і своїм рідним та близьким. Тож тому ми і радимо, для того, щоб уникнути примусової паспортизації, для того, щоб уникнути примусової мобілізації, призову, будь-яких добровольчих батальйонів, всього того пропагандистського сміття, яке ворог сьогодні несе на наших тимчасово окупованих територіях, треба виїжджати з тимчасової окупації і повертатися, але вже з нашими Збройними Силами України.
Скажіть, будь ласка, окрім мобілізації, що ще відбувається на тимчасово окупованих територіях? Як взагалі поводять зараз себе окупанти? Я думаю, що тут слід зазначити, що в них такі останні конвульсії щодо паспортизації. Ворог поставив собі на меті за перший місяць літа закінчити повністю паспортизацію. Тому що з 1 червня вони вже будуть вводити обов'язковий екзамен з російської мови та історії для отримання Роспаспорту, тож просто так отримати Роспаспорт буде вже неможливо. Друге, ми розуміємо, що наразі відбувається в них чергова побєдобєсія, все те, що вони зазвичай робили до 9 травня, то наразі вони намагаються влаштовувати якісь там паради, знущаються над нашими ветеранами і, звичайно, промивають мозок нашим дітям, хто вимушено залишається в тимчасовій окупації. Ну і не виходить з порядку денного точно та фільтрація, яку ворог продовжує проводити на тимчасово окупованих територіях, починаючи від перевірки телефонів, продовжуючи перевіркою навіть власних речей, не говорячи вже про постійні обшуки, ті, які також відбуваються, і людей продовжують викрадати. Тож, терор та пресинг, він, знаєте, трохи пішов з порядку денного медійного, але він точно не пішов з порядку денного буденного життя в окупації. Ну, якщо ми заговорили про терор і злочини, хочу запитати, якщо, звісно, можна, чи тривають усе ще викрадення українських дітей на тимчасово окупованих територіях? На жаль, так. Ми продовжуємо це фіксувати. Велика кількість людей вивезена з тимчасово окупованих територій на територію континентальної РФ. Там перебуває велика кількість наших дітей. І, на жаль, доля багатьох із них на сьогодні залишається невідомою. Але здебільшого ворог сьогодні викрадає розум та викрадає порозуміння реальності в наших дітей, нав'язуючи їм свою пропаганду і свою правдиву правду, бачення правди, що відбувається сьогодні в світі. Тому вони змушують наших дітей вивчати історію СВО, вивчати героїзацію РФівських військових, змушують наших дітей збирати дрони та вчитися їх пілотувати. І це все вони роблять з раннього віку для всіх дітей, хто залишається в тимчасовій окупації. І ця трагедія налічує десятки тисяч дітей, хто вимушено залишається в окупації. І це точно те, чим нам одним з найперших доведеться боротися та відновлювати порозуміння реальності наших дітей після повернення на деокуповану територію. Пане Іване, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили, за цю розмову, звісно, за вашу роботу. Це Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.